Російські хакери атакують комп'ютерні системи українських правоохоронців, намагаються отримати докази, пов'язані з російськими воєнними злочинами в Україні. Про це повідомили у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. Окрім атак на Генеральну прокуратуру, ворог намагається зламати і сервери інших державних органів. Діють хакери спільно із зовнішніми, внутрішніми та військовими спецслужбами Росії. За даними відомства, загалом кількість інцидентів кібербезпеки зросла на 123% у порівнянні з минулим роком. Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок, вітаємо. Добрий день. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Ну, давайте про те, за чим зараз найбільше полюють росіяни в контексті цифровому, в контексті всієї хакерської діяльності. Що їх цікавить зараз і чи відрізняється це від того, що було раніше? Дійсно, вони змінюють свої тактики, методи роботи, свої цілі. Якщо на початку повномасштабного вторгнення, так як вони планували захопити Україну за 3 дні, дійти до Києва, вони також і в кіберпросторі намагалися зруйнувати абсолютно все, що вони бачили, то на сьогодні їхня тактика змінилася, і вони намагаються все більше отримати інформацію. Так як ви вже зазначили, по-перше, це отримати доступ до доказів їхніх злочинів, щоб зрозуміти, за що їм все-таки в кінці кінців доведеться відповідати. Тому зараз під найбільшим прицілом це правоохоронні органи і також органи державної влади, з їхніх цілей нікуди не ділися, на жаль. То що, зараз виходить, треба не цифровізувати, а навпаки вертатися в папір? Ні, потрібно цифровізувати і робити це безпечно, що, в принципі, ми й робимо. І... Ну, а як? От розкажіть, як це убезпечитися? Що треба пам'ятати тим людям, які працюють з документами, та, можливо, і всім українцям, бо зараз у всіх є телефон, планшет, комп'ютер, кожен може підхопити щось? Це дійсно, кожен із нас є тією частинкою системи, великої екосистеми, через яку хакери намагаються атакувати чи то корпоративні пошти державні, державних установ, чи великих приватних компаній. Тому елементарні правила кібергігієни, які ми пояснюємо практично там щотижня і на своїх соцмережах, це не відкривайте невідомих посилань, не користуйтеся неперевіреним програмним забезпеченням, на своїх комп'ютерах та приватних та гаджетах використовуйте антивірусне програмне забезпечення. Це ті найпростіші кроки, які дозволять убезпечити і вас особисто, і вашу інформацію приватну, і ваші мережі корпоративні, які є основною ціллю хакерів. До речі, журналісти і засоби масової інформації за останні півроку вийшли на 3-е місце по зацікавленості саме російських хакерів про отримання інформації, тому що вони хочуть зрозуміти, чому ж Україна все-таки не впала, і як інформаційний простір нашої держави все-таки тримається і показує об'єктивну інформацію. Це тут дуже цікаво. А яким чином намагаються дістатися до журналістів? Бо мені, наприклад, вчора Facebook Friend написав, ну така затерта схема, дивись, чи це не ти на відео, і якесь посилання. Ну, очевидно, що якщо я перейду, то щось таке в мій телефон проникне. Як намагаються зламати от журналістів? Яким чином? От саме такий спосіб, як ви і сказали, це найбільше атакують публічних людей, співробітників засобів масової інформації, через те же Facebook ці посилання, розсилки в соціальних мережах, які можуть вас зацікавити і намагаються отримати доступ до ваших гаджетів. Ну, якщо говорити про глобальніший рівень протидії, можливо, розкажете нам кілька таких, як зараз прийнято говорити, кейсів, що вдалося запобігти, які намагання росіяни і по відношенню до кого от пробували реалізувати, бо ви сказали, що та представники медіа – це 3-я позиція зараз от в такому рейтингу намагання атакувати. По-перше, хто на тих перших 2, я так розумію, це державні установи передовсім, та? І чи були такі гучні певні історії з тим, як ви запобігали цій діяльності? Чи, може, навпаки, запобігли і гучних історій не сталося отут? На жаль, гучні історії на початку повномасштабного вторгнення ставалися, але дещо не з нашими системами. Про перші 2 позиції. Перша позиція – це органи державної влади військового управління, а друга – це об'єкти критичної інфраструктури. Тому що напередодні зими, ми розуміємо, вони будуть
спрямовувати свої атаки саме проти енергетики, газорозподільчих мереж, щоб нанести якомога більшої шкоди цивільній інфраструктурі, що вони робили на спочатку війни. Найбільші кейси – це, мабуть, атака компанії «Viasat» в перший день повномасштабного вторгнення. За кілька годин до вторгнення вони змогли покласти систему зв'язку європейської компанії, яка надавала резервні канали саме для українських збройних сил. І це була складна ситуація, тому що коли підрозділ виходить на поле бою, то єдиний зв'язок, який у нього швидко розгортається, це супутниковий. І росіяни змогли зламати європейську компанію. Також атака на велику енергетичну компанію українську, коли їм практично вдалося, у нас залишалось кілька хвилин до того, щоб вони не випнули світло на великій території. І наша команда разом з власником цього об'єкту змогли цьому запобігти реально за кілька хвилин до вимкнення на великій території електроенергії. Тобто це вже не як у фільмах, це вже реальність, що хтось віддалено може погасити, зробити блекаут. Це давно вже стало реальністю. Наприклад, ми всі пам'ятаємо атаки 16-17 років на Київобленерго і на Франківську обленерго, коли їм це вдавалося, але з того часу наші системи покращились, і рівень наших фахівців на сьогодні один з найкращих у світі, тому що ми воюємо щодня, протистоїмо сильному ворогу щодня. І так як наша українська армія на сьогодні найсильніша, по суті, найточніша, має найбільше досвіду, так само і наші кіберфахівці також в цій сфері щодня перебувають на передовій лінії фронту. А чи можна говорити, що ті атаки 16-го чи 17-го року були їхніми, навчанням, відпрацюванням техніки? Я думаю, що це їхньою метою також так само було знищення саме нашої енергетичної інфраструктури, і вони на рівні своїх можливостей намагались цього зробити на сьогодні. І вони значно виросли в своїх міннях, але ми завдяки і співпраці з нашими партнерами, тому що нам, по суті, допомагає і співпрацює з нами весь цивілізований світ, всі кіберагентства передові світові, і на сьогодні вже ми їх вчимо, як потрібно швидко реагувати, які протоколи реагування повинні бути, і що потрібно робити, щоб ваша система вистояла. Що далі? Чи можна спрогнозувати, на які об'єкти буде спрямована атака? Чи змінюється ось ця діяльність росіян? І якщо так, то які чинники на неї впливають? Далі потрібно розуміти, що навіть нашої перемоги на фронті, на полі бою, кібератаки нікуди не зникнуть. І росіяни і далі намагатимуться атакувати як нашу інфраструктуру, так само і країн-партнерів. Тому що це така нація, яка намагається постійно щось знищити. Тому ми повинні рости єдиним успіхом, який єдине те, що забезпечує успіх, є наша співпраця, колективне реагування на кіберінциденти, навчання і ділитися вміннями, інформацією, навичками з усім цивілізованим світом, з усіма країнами, які з нами співпрацюють. Тому і на сьогодні нашим основним завданням це є створення таких великої світової коаліції, яка зможе протистояти ворогу і зараз, і в майбутньому. А до слова, є ж багато організацій хакерів, вони на чиєму боці? В переважній більшості на боці держави Україна і допомагають нам також, за що ми їм надзвичайно вдячні. Так, ще одна тема, яку хотілося б теж з вами обговорити, це армія дронів. Так, оператори цієї спільноти минулого тижня встановили новий рекорд зі знищення окупантів, зі знищення їхнього устаткування. Чи це пов'язано так само із, скажімо, кібердіяльністю, кібербезпекою? І чи можете більше розказати про ось цю діяльність? Це пов'язано з необхідністю нашої перемоги, нашим завданням забезпечити абсолютно всім, чим можливо, Збройні сили і Сили безпеки і оборони. Цей проект започатковано ще минулого року спільно з Генеральним штабом, Міністерством цифрової трансформації, Держспецзв'язку та United24. Так вийшло, що ми зуміли швидко пристосуватися і є сьогодні основним хабом забезпечення безпілотних літальних апаратів для Збройних сил. На сьогодні це державна програма, яка профінансована на 40 мільярдів гривень. Закуплено вже понад 125 тисяч безпілотників. І ті щотижневі рекорди, які ставлять наші Збройні сили по знищенню ворожої техніки, це тільки початок.
Я думаю, що кожного тижня, кожного місяця росіяни все більше відчуватимуть, наскільки ми змогли збільшити наше виробництво. По деяких позиціях ми змогли його збільшити в понад 100 разів. І на сьогодні ми робимо все для того, щоб Збройні сили не відчували дефіциту безпілотних літальних апаратів. У нас лишається буквально пару секунд. До безпілотників треба ще й РЕБи. Працюємо над цим? Працюємо. Наступним нашим завданням – це після армії дронів армія РЕБ, і він також буде досить успішним проєктом. Ну, горизонт планування у вас солідний, і це тішить насправді. Давайте резюмувати нашу розмову от саме цим. Юрій Щиголь, нагадаю, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, власне, про кіберзахист і про кібербезпеку.